Міжнародний форум, автопробіг вулицями столиці і урочиста хода Хрещатиком. Такі заходи до Дня кримськотатарського прапора провели напередодні у Києві. Як це було? Далі в сюжеті. Ватан, Мілет, Крим. Крим – це Україна. З таких вигуків на столичному Майдані Незалежності розпочали мітинг до Дня кримсько-татарського прапора. Тут майоріли українські прапори, прапор військово-морських сил і, звісно, кримсько-татарський. Найбільший у світі 40-метровий стяг із золотою тамгою. Мітинг вже традиційно розпочався із українського та кримсько-татарського гімну на знак єдності наших народів. Президент Володимир Зеленський привітав кримських татар із Днем їхнього прапора. Існують символи, які одразу в пам'яті викликають певні асоціації. Саме так, при погляді на стяг блакитного кольору із золотою тамгою одразу розумієш, що це кримсько-татарський народ. Цей прапор вже став частиною сучасної незалежної України. Після початку російської окупації Криму мітинги до Дня прапора присвячують політичним бранцям Кремля. Нині їх вже майже 150, і більшість з них саме кримські татари. Про це говорив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він нагадав про нові сфабриковані справи про тероризм проти кримських татар та згадав також про нещодавне ганебне повернення Росії до ПАРЄ. Ми вже розуміємося, що політики можуть зламатися, їх можна підкупити, їх можна шантажувати, і багато з них готові зламатися перед нахабністю російської політики. Традиційним до Дня кримсько-татарського прапора вже став автопробіг. Цього року він стартував від головного корпусу КПІ на Хрещатику. До нього доєдналися учасники урочистої ходи. Все, аби нагадати і Україні, і світові про те, що Крим окупований. І Росія, як і в 44-му, прагне вижити корінний народ з їхньої батьківщини. Мы в то же время сумели сохранить все эти символы, пронести уже вот через 200 лет. И сегодня мы все еще вспоминаем, полны надежд и уверенности, что все-таки мы вернемся в Крым, в тот Крым, каким мы его хотим видеть. Найменші кримські татари малювали тут на Майдані Незалежності те, з чим асоціюється у них Крим і, звісно ж, свій прапор. Що він для них означає, розказали учасники конкурсу. Сьогодні я намалювала тамгу. Тамга – це ще у Кримському ханстві був символ хан-гіреїв. Це наша історія, можна сказати так. І саме зараз для нас повинно бути дуже важливим пам'ятати нашу історію. І тому прапор – це теж історія, ми відмічаємо це. У фіналі мітингу представники руху за деокупацію Криму зачитали маніфест до світової спільноти. В ньому ще раз заявили про те, що Крим окупований. Росія незаконно переслідує кримських татар і вимагали негайно звільнити усіх військовополонених і політичних бранців Кремля. Тетяна Солій, Ислам Пінка, Заман, АТР.